Що казав, коло фігури навіть казали. Навіть не казали, що казав, а де я тут знаю, чого, то там було те, що. Та я так не інтересувалася тим, бо я була від малої прив'язана до того хазяйства, до того полі і таке во. А там долів така була фігура. Фігура. Там я пам'ятник. Ну, то там простий хрест стоїть. Але ви пам'ятаєте, як вона виглядала? Ну, то було 4 лепи, по-моєму, або 2, або 4. І всередині була така каплечка, там образ був такий. Там не мали поле, я б то добре пам'ятаю. У тої каплечки, недалеко. То була каплечка? Була каплечка така. А як це невелика була, то ось така, як стіло, ще трошки вище. А леви там були якісь, не пам'ятаю. А я тут щось не пам'ятаю, як не виглядала. То внесли, комуністи внесли. То був, а той хрест, правда, не йшли, що коло свинтарі. Був ще хрест між Дубові і під ляси. То хрести клали туди, як панщину скасували. Було панщина, бо ще ходили до школи. То тоді 86-го року йду. То тоді хрести клали по цій Україні. Сьогодні. Під Перенським був хрест, то все познімала твою комуністична система, це ліквідувала. Ну то там все понищили. Я знаю, але як виглядала та фігура? Ну то там було так, я тільки не знаю, гору сп'ятий Ісус на хресті там. І все. Ну то я думаю, то як познищували тут ті хрести, то все повалили. От тут навіть де каштан двіє, тут. То був хрест, ще не донедавно вже. А він то вже його завалив і там зробив город і побудував собі хату. А хрест завалив, кам'яний. Ну то там на хресті була Марія з Ісусом. Ну то йшли, колись то йшли. Так як тепер, каже, так ходять з церкви з ванвами, з ксьонці, та правила всі. Ну, а там кажуть, що бо я вже давно, то ще є 4 липи, а в липах чи є хрест, чи є хрест. Є, то поставили новий. Ну, але як його знати? Але то було, ще був хрест нижче липи. Бо тут все геть. Ви там долів жили, ви пам'ятаєте, фігура там була? Дуже добре пам'ятаю, бо моє поле було коло фігури. Розкажіть, як вона виглядала? Ну, дуже файно виглядала. Моє поле було там, 4 липи були, знаєш, так посаджені 4 липи, тут, там і там. І фігуру поставили так, хрест, великий хрест, розумієш, і на хресті вирізаний Ісус Христос, а довколи, а на одній боці, на другому боці, два леви такі великі вирізані, хтось сильно зробив, не то що, розумієш, і то було... Там було так, там де то, де був Ісус Христос, там так було файно ще огорожено, так били бляху були, розумієш, так довго та фігура ще називала. Нема ні липів, ні фігури, нічого нема десь. А ну, я добре розумію, стояв хрест з розп'яттям так, і мали такі накритий гідашок, так? А леви де були? Внизу? Внизу, під тим, під хрестом. Леви були під хрестом, розумієш, от тут хрест стояв, то відси лев, то тут були ноги, відси сюди, аж до половини хреста. І так само другий такий був. То леви сиділи, чи так лапами так, догори? Так, ні, тако сидячи, отако сидячи, розумієш? І лапами так от догори, і там голова була. О, лапами так були, то. Я то добре пам'ятаю, бо ми там мали поле, бо я там гній. Ми там веснували з мамою. Так. Я тут дуже пам'ятаю. Чуєш, я тобі розкажу. Ну, а далі де сиділо? А далі прийшли комуністи, зрізали та й кинули під міст. У воду. Розумієш? Москалі. О. Кинули у воду, бо я колись я ходив по приводу. Я там надибав. Ну, а ти вже, коли це три роки, розумієш, коли це то було. По війні то позабрали все, куди ти, то що ти?
Тож повинні заповідно чоловік на власні, розумієш? А ви пам'ятаєте, як тоді хрести на дорогах валили? Що робили? Хрести завалювали ті, що попри дорогу. А то комуністи. Валили геть, руйнували релігію. А пам'ятаєте фігуру? Як? Фігура була там долів. Була та фігура, і ту фігуру забрали. І віднесли, я колись вийду, де то її кинули. Там були лопуші, великі лопухи, велика така млака. І там вони то покидали, я це напудив, раз я то вийду. Ходив на рибу, а то там, то то є. Комуністи теж то все ломили. Угу. Що? Давно, то, той Мороз, небіжчик, як, Богдан. А ти ви пам'ятаєте фігуру тут? Я пам'ятаю, але коли у котрий час я щось тут не пам'ятаю. То десь так було, певно, у 64-му році був якимось. То таке було. Та й хрестом той ми поставили вже з Василем Польхом. Котрий? Ну, а що раз де у городі у тих баптистів? Люди. Залізний хрест. Ага, той. То там, де фігура була? Так, на тім місці, де фігура була. Mm. Ми поставили той хрест. Ну, а коло фігури була капличка чи ні? Була. То якраз та фігура сі назвала. Капличка, то та така, то таке було аж, бо то було давне розвалене вже таке, я то так. Ще запам'ятала. Але яке воно фактично було, я не знаю. Воно було вирізано таке, щось так, я щось так пам'ятаю. Ну, а де то фігура була? Коло баби. Я не бачила. Не було, не видно. Знаєш, де була фігура? Де? Там, де тепер побудована Бердиха, десь туди. Там були грідки. Ага, туди, де Механева Люда. Де Люда. А то сюди ближче. Сюди ближче. Сюди ближче, так. Була фігура. Файно, знаєш, вироблена. Матка Божа, сюди низом також. Було зроблено вже, я навіть добре не пам'ятаю. Я вже добре не пам'ятаю, але я ту фігуру застала. Я приїхала з Сибіру сюди, то я її пам'ятаю, ту фігуру. Я, там моя баба орали та й садили бульбу. Та я туди до баби бігала, ще я була десь у 6-7 класі. То я пам'ятаю ту фігуру. А як вона виглядала, мені що розкажуть? Якби я мав царість, я б її намалював, як вона. О, а ви вмієте малювати, то би було ще ліпше. Я вже не пам'ятаю, як низом вона виглядала, а зверху знаю, що було вироблено так якось, і хатка якось так було вироблено там. Ну, та й там було, напевно, що була Матінка Божа з Ісусом Христом. А ну, а тепершки нема. То не пише. Не намалюю, бо я не художник. Так, а може хтось ліпше пам'ятає? Хрест. То великий хрест був. Унизу було таке відділення. Відділення. То була Матір Божа. Якісь фігури там. Так. Десь леви, казали, були навіть. Два леви по боках. Так. Два леви. Може, ту... По боках були. Давай-ка не будемо. Ні. Діду, а то наверху, де хрест, то не було так, отак відділено? Отак було, отак було. Отак було, там наверху. Таке накриття було. Накриття було, так. Накриття було. Добре, а капличка, де? Там внизу. Оце воє капличка. Ото є капличка. Внизу то не було. Там більше нічого не було. Нічого. А, то ніби то та Божа Матір з левами, то всередині у капличці? Всередині. Тут було отаке піддаще над тим всім. Угу. Піддаще. То було все закрито під дахом. Ну. А передня стіна була, чи як заходилося? То була там підлога таке, чи ні, то ні? Не було. То просто було все відкрито. Просто було все відкрите. Колись люди тут побудували?
Угу. Там знизу, знизу були, ну, як ти кажеш, підлога. Не, не дай Бог, аби ти десь не в газеті які. Ні, це нема газети. Або підеш зеленіма в газету. З котрим? Зеленіма.